Подільщина презентує, інвестори приглядаються. У Тернополі стартував 8-й міжнародний інвестиційний форум. Сюди з'їхались представники з майже 20 країн. 5 офіційних делегацій із Польщі, Литви, Данії, Англії та Вірменії. І ще більше десятка представників підприємств з іноземним капіталом країн-інвесторів. Вони цікавляться потенціалом Тернопільщини, особливо напередодні підписання в листопаді у Вільнюсі угоди про асоціацію України та ЄС. Планується підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом, а також угоди про зону вільної торгівлі. Через те для нас надзвичайно важливим є встановлення прямих взаємостосунків із нашими партнерами із Європейського Союзу, в тому числі із Литви і Польщі. Коли ми вступили в Євросоюз, дуже багато ми зробили по інфраструктурними проєктами, дуже багато поработали. Тому, я думаю, вам це теж проблема дуже важлива. І я думаю, що по цьому путі основному ви пійдете теж, коли вступите в Євросоюз. Тому що там фінансові можливості все-таки відкриваються великі. И я думаю, что вам сейчас, в данный момент, наш опыт, то, что мы сделали, вам надо обязательно использовать. Великі гроші – інші правила гри, каже литовець. Та й просто так гроші не дають, а якщо дають – не завжди всю суму. Тому Україні доведеться докласти чимало зусиль і власних грошей. У нас був проєкт очистки, який був 30 мільйонів євро. І, розумієте, і там треба було своїх грошей 40%. Так що великі такі проблеми буває теж, але все одно, якщо отримуєш 60%, свої 40%, так це завжди вигідно вкладати і робити роботу. Іноземні колеги українцям готові допомагати, проте водночас готові використовувати і наш потенціал. Зараз ми маємо угоду, підписану з литовською компанією «Greedin Group», яка націлена на виробництво органомінеральних добрив за рахунок використання біологічних відходів в Україні. І це буде сучасне виробництво, яке буде, по-перше, екологічно спрямованим, по-друге, воно буде спрямоване на те, щоб зменшити обсяг мінеральних добрив, які використовуються в сільському господарстві, на користь органічних. На Тернопільщині містком між владою та бізнесом є регіональна рада підприємців, створена при облдержадміністрації. Ми маємо прямі комунікації з бізнесом. Ми знаємо, як на регіональному рівні в наших районах, так і в місті, що сьогодні хоче бізнес. Особисто, наприклад, я знаю напряму активних, реальних, серйозних людей бізнесу, які готові би входити в певні проекти, які готові би інвестувати внутрішні інвестиції тут. І обов'язково їм треба допомогти на рівні влади. Обласна ж влада запевняє, міжнародні інвестиційні форуми проводять, аби вони приносили Тернопільщині реальну користь.